Шановні сміляни, 10 година, 28 березня, стан справ в місті. Вихідні пройшли тихо, мирно, спокійно. Ми розпочинаємо новий тиждень, розпочинаємо з роботи. Хочу традиційно всім подякувати за ставлення до Збройних сил, за ставлення до підтримки гуманітарної допомоги смілянам. Все у нас спокійно, тихо, мирно. Підприємства працюють в стабільному режимі. Звичайно, у нас є проблеми із надходженням коштів як до міського бюджету, так і в комунальних підприємств. На сьогоднішній день сплата йде не 100%. Тому, але ми працюємо в цьому напрямку. Далі проводимо роботу по гуманітарним вантажам, приймаємо гуманітарні вантажі і відправляємо. Щоденно ми відправляємо, ми вже відправили більше 40 тонн гуманітарних вантажів, це, зокрема, продуктів харчування в основному, медичних засобів до інших міст України. Тому традиційно дякую. Все в іншому у нас порядок, спокійно. Нагадую про роботу комендантської години, що у нас з 20 до 6 комендантська година діє. Військова служба правопорядку у нас також працює. Все в місті, критична інфраструктура знаходиться в задовільному стані. Тому всім традиційно дякую. Дякую Збройним силам України, що у нас тихо, мирно, спокійно. Слава Україні і слава Збройним силам!